Вітаю вас, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube-каналу на сьогодні. Така ось посилочка. Опціон, що придбати собі. Ось так це чудово запаковано. Там мої дані. Зараз зробимо невелику паузу. Продовжуємо наше відео, не вскривав, разом з вами вскрив, подивимося, що ж у нас тут прийшло. Так, такі ось у нас упаковані коробочку. Повернути папір. І у нас тут там стародавні монети, стародавні. Так, і цікаві. Так, що у нас тут? Перший це у нас хрестик. Старенький хрестик. Якийсь прикольний. Так, видно, що я не чистився. В такому вигляді. Чудово. Маю я пару хрестиків таких стародавніх, цікавих. Ось. Ну, саме основне, для чого я був придбав дані. Це у нас чешуйки. Чешуйки. Ось у нас таракійські монетки. Паузу, наверное. Так, ось ближче зробив. Що у нас тут? У нас такі ось геть маленькі монетки, так звані чешуйки. Уже є монетки в доброму. Видно надписи на деяких монетах дуже такому цікавому. Ось. В принципі, їхня вартість кожна може складати до 50 гривень, якщо розібратися. Ось видно. Видно у нас садник. Садник повинен бути з мечем. А як є монета, що і з списом. Видно надпись Пётр. Пётр і Іван. Ну, це треба ізучати. Кожну монетку по окремості. Але надписи дуже добре, що їх дуже добре видно. Добре вони читаються. Раніше всі вони карбувалися срібно. Всі вони срібні. Є також потрапляють і мідні чешуйки. В одному місці копали, бо теж Петр написаний. Хочу фокусуватися там на відео. Такі. Це на другій стороні. Як там видно на садник. Ну, дана якість мене чудова, я можу сказати, бо, в принципі, не дуже затерто. Читаються всі надписи, читаються всі малюнки. Видно.
всадника. Так, написано Петр. Цікаво, вот такі монетки. Народ називає чешуйками, бо вона похожа на чешуйки. Мати в колекції. Показати знайомим, які були на Київській Русі монетки, які були в обіході, як розраховувалися, якими монетками. Ось, мені вони металошукачом не потрапляли. Ось, може, не треба металошукач більш дорогий, не сильно, для любителя. Ну, ось така ось сьогодні у нас посилочка з такими чешуйками. Ось. Може, когось і цікава така інформація, як карбувалися чешуйки. Чешуйки в нас карбувалися, колись брався такий м'ятний проточок. Ось потім від цього проточка від зубила відбивався кусочок срібла. Ось прут у нас був срібленький. Ось такий не дуже товстий. От. Якийсь відрубався кусочок срібла. І чеканився звичайним ударним способом. Ось, і получалися ось такі ось монетки. Ну, вони виходили не круги, не круглі, а продовгуваті. Ось. За те, що вони такі продовгуваті, народі їх назвали чешуйками. Схожі на чешую риби. Ось. Ну, це так, інформація, якщо когось цікавить, чого вони такі. Ось. Я також чув, що деяких розповідали, що ці монетки перерубувались напополам. Ну, щоб розраховуватися, може воно так, може не так, я відповідати казати не буду. Почув такі ось дві історії, як же карбувалися ці дані монетки. Ось такий ось хрестик, ось такі ось чешуйки. Йдіть до мене в колекцію. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей, хто не підписався, підписуйтесь. Думаю, скоро ще будуть якісь цікаві посилочки з цікавими монетками. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей.